спорту на НТА. Вітаю вас. Футбол для наймолодших. У Львові триває всеукраїнський турнір «Легенди Спартака». Покопати м'яча приїхали діти віком від 7 до 10 років. Гру однієї із львівських команд бачили і ми. Юні гравці дитячої ФК «Львів» слухають настанови на матч. У попередньому поєдинку хлопчаки обіграли команду з Вінниці 2-0. Отож, заряджені перемогою, готуються на наступну зустріч. Коли ми розіграли перші, то від мене забили гол. Покопати зі львів'янами м'яча виходять юні футболісти київської «Зірки». Діти до 7 років грають командами 5+1. Хлопці роблять свої перші кроки у футболі. Але дехто вже мріє про майбутню кар'єру. Я хочу в Барселоні грати дуже сильно. І Месі хочу побачити, і Суареса. У розпорядженні гравців два тайми по 12 хвилин. Ще до перерви львів'яни дослухалися до настанов тренера. Перед м'ячом стань, Марко, Вовчко, перед м'ячом стань. Стань перед м'ячом. Давай, сіра, сіра. Іди. Добре, Артем. Та вийшли вперед на 2 голи. Ми обігрували суперника з передачами, тому що якщо метається не дуже добре, то тоді можуть м'яч забрати в будь-який момент. А якщо ми пасуємося туди, м'яч дуже важко забирати. У другій половині гри ще 2 голи. Влучав по воротах суперника і Артем. Думаю, що я вже Месі все там. Легенди Спартака – змагання вже традиційні. Цьогоріч їх проводять уже 11-й раз. До Львова приїхали діти із 7 областей. Вони змагаються у 4 вікових категоріях – від 7 до 10 років. Загалом 40 команд. Якщо вважати 2010-2011 рік, то я вважаю, що це більше… Ну, для них ще забавка більше, ніж напевно, ще футбол. А 2008-2009, так, це, напевно, підсумки сезону. У перші 2 дні юні футболісти боролися в групах, а 7 червня на них чекають стикові матчі за призові місця. Софія Козаренко, Віталій Руденко, «Правда спорт», телеканал НТА. Львівські богатирі б'ють рекорди. У Кам'янському відбувся один із етапів аматорської ліги «Стронгмену». Там спершу львів'янин Юрій Огоновський встановив рекорд України. У вправі перенесення коромисла подолав 5 метрів та 88 сантиметрів, маючи на плечах 550 кілограмів. Далі до нього доєднався Павло Курдіяка і разом чоловіки перетягнули на 14 метрів наповнений 40-тонний цементовоз. Всього за 52 секунди, чим побили ще один рекорд. Ну що ж, це все про спорт на сьогодні. Я бажаю вам теплого вечора, а також нехай здобутки ваших улюблених спортсменів надихають на власні перемоги.